Здибанка – молодіжний простір для молоді всієї батьківської територіальної громади. Заклад вкрай потрібен цій громаді, адже крім цього місця здибатися молоді просто ніде. Запроваджувати культурний розвиток вкрай важливо, каже пані Габріела. Наразі ми з вами перебуваємо в приміщенні будинку культури селища Батьєво. У нас функціонує, скажімо так, база молодіжного нашого простору, який називається «Здибанка», це саме тут знаходиться, але дітки входять в цей молодіжний простір із інших населених пунктів. Досить складно після карантину, от наразі от влітку, було трішечки так організувати і внести життя в культурну сферу, тому що всі якось так звикли вже до онлайн-режиму. Раніше стара будівля клубу перетворилася на сучасний хаб руками активістів та молоді. Молоде покоління активне та ініціативне. Цьому сприяють і педагоги. Наша молодь активна. До речі, цього літа ми утворили молодіжну раду. При виконавчому комітеті нашої селищної ради, куди також входить ініціативна, активна, творча молодь, яка намагається організувати заходи різного роду. Наприклад, на цих вихідних ми також долучилися до всесвітньої акції по прибиранню. І вийшла вся молодь, і зокрема за сприянням і освітньої сфери, і культури, прибирати. В неділю до нас приїжджав театр в рамках святкування Дня миру, де також було дуже багато бажаючих молодих людей взяти участь. Наразі ще всі роботи не завершені, проте багато вже зроблене. Власноруч учасники здибанки розфарбували стіни, прикрасили кімнату та хочуть ще облаштувати приміщення. Також приводять тут і різного роду гуртки, серед яких і малювання. Здибанка має певний розклад щотижня. Вони це виставляють, наприклад, на своїх сторінках, діляться в Інстаграмі, в Фейсбуці, куди має молодь можливість приходити. Це і кулінарія, це і еко-клуб, це і кройка, і шиття, це і журналістика. Тобто різного роду є можливості, аби були бажаючі. І ці всі, наприклад, гуртки, які, наприклад, в межах здибанки, вони всі безкоштовні. Здибанка – яскравий приклад комфортного простору для збору однодумців та цікавих особистостей в одному місці.